Створення автоматизованих постів спостереження за якістю повітря, залучення мобільних станцій екологічного моніторингу та обласних фахівців, відгуки на скарги мешканців та спілкування із підприємствами – все це передбачає реалізація міської екологічної програми. Торік об'єктом дослідження була південна частина міста, цього року – центральна та північна. Тут діє 7 потенційних підприємств-забруднювачів. Ця робота передбачає визначення основних джерел забруднення навколишнього природного середовища, визначення, які саме вулиці, житлові масиви попадають в найбільший вплив під цих підприємств, визначення ступеня впливу на стан здоров'я мешканців міста, які саме забруднюючі речовини викидаються підприємства, які забруднюючі речовини найбільше впливають на рівень захворюваності мешканців міста. Сьогодні до перевірки якості повітря у районі житломасиву північного комбінату залучили науковців з Дніпра. Ми зараз збираємо інформацію, ми проводимо інструментальне зміряння по 5 параметрам. Ми определяємо двоокись азоту, це НО2, сернистий ангідрит, СО2, СО, пиль і формальдегід. Усі результати лабораторних досліджень міських та обласних спеціалістів планують врахувати в роботі з оцінки ризиків, ідентифікації та інвентаризації основних джерел викидів забруднюючих речовин. Вона міститиме перелік основних забруднювачів, конкретні вулиці та будинки, які зазнають найбільшого впливу. Це дасть змогу висунути обґрунтовані претензії підприємствам. З цим згодні і представники громадських екологічних спілок. Такі організації відіграють важливу роль у реалізації міської екологічної програми. Важливим є те, що доказова база повинна бути відповідною для того, щоб вживати дієві заходи впливу на підприємства забруднювачів. Тому і, власне, і проводиться ця робота, яка в першу чергу полягає в зборі максимальної кількості моніторингових спостережень за якістю, визначення джерела походження цього забруднення і в подальшому впливу на підприємства, які є цими джерелами. Кожне підприємство, виконує той чи інший проєкт, воно обов'язково опирається на різні розробки, научних організацій. І коли їм пред'явить претензії не просто наблюдение, а именно научная организация, которая имеет на это сертификат, которая разработает, может разрабатывать такие нормативы. Естественно, конечно, город может предъявить непосредственно предприятию про те или другие нарушения. Результат цієї роботи міськрада планує використати на державному рівні як доказ необхідності прийняття дієвих законодавчих актів для покращення екологічної ситуації у Кривому Розі. Євген Клусовський, Артемій Мельник, Володимир Нестор. Цей день.